Під прикриттям боротьби з коронавірусом у зеленого міністра охорони здоров'я Максима Степанова активізували корупційні схеми держзакупівель. Вітаю, друзі! Як вже зрозуміло, мова сьогодні піде про казнокрадів у МОЗ та їх брудні схеми. Сьогодні я розкажу про те, як МОЗ маніпулює умовами конкурсів для покупки комп'ютерних томографів, організовуючи корупційні схеми, та чому від цього страждають українці. Два зелених уряди привели Україну в стан глибокої економічної кризи, величезної дірки в держбюджеті та катастрофічної нестачі коштів. Зрозуміло, що для забезпечення якісними медичними обладнанням в умовах пандемії ми маємо вкрай обмежені ресурси. Це означає, що потрібно економити. Але це не прикрійництво зеленого міністерства охорони здоров'я. Яскравий приклад – оголошена МОЗ закупівля 160 комп'ютерних томографів для опорних закладів охорони здоров'я в госпітальних округах, що проводить скандальне ДП «Медичні закупівлі України», яка перетворилася на гучний корупційний скандал. Але загалом наші регіональні медзаклади обіцяють облаштувати спеціальні приміщення і встановити комп'ютерні томографи до кінця року. Мова йде про 161 апарат. Вже на сьогодні ДП «Медичні закупівлі України» укладено контрактів на понад 2 мільярди гривень, які наразі розподілені, зареєстровані в Державному казначействі України. Завдяки чиновникам-аферистам країна змушена переплачувати сотні мільйонів гривень на рівному місці. Для того, щоб перемогла правильна фірма, в Міністерстві охорони здоров'я трохи переписали умови конкурсу з тим, щоб вибити головного фаворита, представника найбільшої в світі фірми з виробництва медичної апаратури. Судіть самі, МОЗ в особі ДП «Медичні закупівлі» оголосив тендер із закупівлі 160 комп'ютерних томографів для опорних лікарень в госпітальних округах України. Найбільший конкурс, звичайно ж, в нього взяло участь 9 компаній, втім більшість з яких з явними ознаками фікції. Судіть просто по статутному фонду цих шарашкіних контор. ТОВ ІМД із статутним фондом 10 тисяч гривень. ТОВ АСТРІУМ – статутний фонд 31,1 тисяча гривень. ТОВ КІНТ Інтерслуг Київ 60,5 тисяч гривень. ТОВ Протек Солюшн Україна 63 тисячі гривень. ТОВ Укрмедсервіс 1 тисяча гривень. Це взагалі, як на мене, компанія монстр. ТОВ Медгарант 16,5 тисяч гривень. ТОВ Віас Плюс 10 тисяч гривень. ТОВ Екна Україна статутний фонд 10 тисяч гривень. ТОВ АФС Мед Інцінтехнік 851,7 тисяч гривень. Власне, тільки остання компанія показала солідну суму. Йдеться про АФС Медицинтехнік, яка є офіційним дистриб'ютором найбільшої нідерландської фірми Philips Medical Systems. Звідки всі інші компанії? Вони просто підставні фірми-прокладки, які наживаються на договорних тендерах, купуючи у тих самих дистриб'юторів та перепродаючи товар втридорога. Не дивно, що ціна у АФС Медицинтехнік на апаратуру була найнижчою серед всіх запропонованих варіантів. Більш того, є й інші переваги. В штаті цієї компанії, на відміну від конкурентів, працюють сервісні інженери, що дає змогу компанії надавати комплекс послуг під гарантійне обслуговування обладнання та навчання персоналу їм користуватися. Решта учасників тендера, по-перше, підвищували ціни на КТ, а по-друге, в разі поломки апаратури нічим допомогти б не змогли. Чим можуть допомогти ці контори а-ля рога та копита? Але схоже, що саме в таких фірмах і зацікавлене керівництво аферістів з МОЗ, якому підпорядковано ДП МОЗ України, яка організувала закупівлю томографів. Інакше складно пояснити, чому в міністерстві виписують технічні вимоги до обладнання так, щоб штучно відсікти від участі в торгах офіційного дистриб'ютора Philips Medical Systems. Так, чиновники від медицини вигадали хитру схему та вирішили, що стіл, на який укладають пацієнта для проведення томографії, повинен бути розрахований на максимальний
максимальне навантаження, мається на увазі вага пацієнта в 220 кг, а не в 205 кг, як передбачено в комплекті КТ марки Philips, пропонованих AFS Medicine Technic. Схоже, що МОЗ вирішили, що всі українські пацієнти, які потребують проведення томографії, страждають від мега-ожиріння. Абсурд ситуації підсилюється тим, що МОЗ, виступаючи замовником техніки для одних і тих же приймальних відділень, для одних і тих же пацієнтів вимагає для КТ максимальне навантаження на стіл 220 кг. А для ангіографа, це апарат з дослідження судин, 200 кг. Відсутність логіки очевидна. У більшості виробників столи розраховані на 250 кг. Це при тому, що в ангіоопераційній, де стоїть такий апарат, набагато частіше проводяться реанімаційні заходи, ніж на КТ. А значить, та міцність столу набагато необхідніше. А те, що томографи, запропоновані іншими учасниками тендерів, не тільки мали відхилення за технічними параметрами апаратури, заявлених у вимогах, а також забезпечували максимальний діапазон сканування у 173 см, що менше середнього зросту українського чоловіка, який дорівнює 175 см, нікого з організаторів закупівлі навіть не збентежило. Більш того, навіть запропонована офіційним дистриб'ютором Philips Medical Systems ціна, яка виявилася нижче на 28% від пропозицій інших учасників, не зупинила чиновників МОЗ, що на словах красиво розповідають про необхідність економії державних коштів. А на ділі, як ми бачимо, все навпаки. Зарядженість людей Степанова завести свою фірму не могла не завершитися фарсом. Судячи з технічного завдання і вимог до обладнання, написаних в надрах МОЗ, з 9 учасників процедур державних закупівель повинен був залишитися тільки один учасник – ТОВ «Астріум», обладнання якого повністю відповідає всім умовам тендеру. Але згідно з вимогами законодавства, коли залишається один учасник, тендер вважається таким, що не відбувся. Тобто, друзі, в Міністерстві охорони здоров'я перехитрили самі себе. Втім, і тут спритні чиновники-аферисти знайшли вихід. Вони зупинили процес експертної перевірки кваліфікації, назвали проведений тендер просто опитуванням і швидко уклали договір по безтендерній процедурі з потрібними їм компаніями. Відповісти на те, навіщо МОЗ планує прискорену закупівлю 160 комп'ютерних томографів у компанії, які не є офіційними дистриб'юторами, які не надають гарантійне та сервісне обслуговування обладнання, не здатний ні Степанов, ні будь-хто з його заступників. Фахівці стверджують, що таку кількість КТ можна повноцінно запустити в експлуатацію не раніше, ніж через рік, оскільки необхідні підготовка приміщень, наявність сертифікованих інженерів, а інсталяція одного комп'ютерного томографа займає мінімум 5 робочих днів двома сертифікованими фахівцями, а ще потрібна і підготовка персоналу. Виходить так, що при цілодобовій роботі на один КТ необхідно 4 бригади по 2 людини мінімум. Крім того, експерти ринку медтехніки стверджують, що навчити, наприклад, 2,5 тисячі фахівців медпрацівників і додатковий персонал, які будуть працювати на томограф за рік нереально. Очевидно, що перед чиновниками МОЗ, судячи з проведених тендерів, стоїть інше завдання, і воно схоже на нестримке бажання не економити гроші платників податки, з яких формується держбюджет, а активно їх освоювати з користю для самих себе. А те, що апаратура потім буде стояти і припадати пилом, оскільки ніхто не буде вміти нею користуватися, нікого в МОЗ просто не хвилює. Перший підсумок 5 тендерів на комп'ютерні томографи, що проводилися МОЗ в особі ДП МОЗ України, дає підстави вважати, що переможці безтендерних процедур поставок медичного обладнання для потреб українських лікарень працюють в змові з чиновниками, організувавши серйозну корупційну схему, що дозволяє мати незаконні бариші держслужбовцям і прибуток сумнівним постачальникам обладнання.
Такий висновок напрошується ще тому, що після відсікання від участі в публічних торгах офіційного дистриб'ютора Philips Medical Systems, компанії АФС Medicine Technic в ЗМІ була організована компанія по її дискредитації, в яку не потрібно ходити до ворожки, замовили так звані конкуренти, що працюють в корупційній упряжці з нечистими на руку чиновників. Поверховий аналіз публікації і вивчення інформації про засновників фірм, які намагалися боротися з АФС Medicine Technic брудними методами, а також ознайомлення з їхніми зв'язками, дає підставу вважати, що мова йде про ветеранів корупційного руху в системі охорони здоров'я, які корумпували її ще десь років 10 тому. А тепер, користуючись слабкістю зі влади і тим, що в цій зеленій владі взагалі суцільні дилетанти, відродили свій брудний промисел. І їм дуже не подобається, що АФС Medicine Technic пропонує конкурентоспроможні ціни на медичне обладнання, які дозволяють державі економити до 4 мільйонів гривень на кожному КТ і позбавляє їх величезних баришів. Цікаво, що ДП «Медичні закупівлі в Україні» в листі МОЗ радісно рапортує про те, що загальна економія при закупівлі томографів склала 119 мільйонів 890 майже 4 тисячі гривень. При цьому ціни явно неадекватні, все пізнається в порівнянні. Так, апарати продані і заставлені компанією ТОВ «Еквіпмед» в державну установу «Науково-практичний центр профілактичної та клінічної медицини державного управління справами» обійшлися в 15,7 мільйонів гривень за одиницю. Звідки взяти економію, про яку повідомляє офіційний сайт «Медзакупівлі України», якщо вже підписаний контракт на закупівлю 21 одиниці за ціною 388 мільйонів гривень. Тобто, один апарат обходиться економним представникам медзакупівель 18,5 мільйонів гривень. Таким чином маємо реальні втрати бюджетних коштів на суму 58 мільйонів гривень. І це тільки на одному конкурсі. А таких закупівель за неконкурентною процедурою планується провести не менше 6. Іншими словами, мова йде про те, що в пісок, а точніше, в чиюсь кишеню в результаті відкатів підуть сотні мільйонів бюджетних гривень. На сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Та щоб у зеленому мозі було менше шансів розпилити наші з вами гроші, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока.